Вітаю, з вами телеканал «Відкритий». Для вас працюють Валерія Майна і вся наша команда. І про головні події середи дивіться просто зараз. Поки жодного хворого проти омікрон може дістатися Дніпропетровщини вже в січні 2022 року, прогнозують медики. Забувають оплатити стоянку або ж зупиняються в заборонених місцях. У 2021 році дніпровські водії сплатили 50 мільйонів гривень штрафів за неправильне паркування. Прем'єра вже наступного тижня. У театрі опери та балету готують новорічний мюзикл «Красуня і чудовисько». 5 медалей різного ґатунку. Дніпровські спортсмени виграли молодіжний чемпіонат України з настільного тенісу. Про це та інше більш детально. Заради забави безхатченків, які жили на теплотрасі, вбили троє молодих людей. Слідство з'ясувало, компанія святкувала день народження 19-річного хлопця. На їхньому шляху трапилися безпритульні, яких вони почали безпричинно лупцювати та різати ножем. Однак цього виявилось замало п'яним молодикам. Один з них взяв бетонну плиту і кілька разів кинув її на голови безхатченків. Компанію, серед якої була 29-річна жінка, затримали. Підозрювані дають показання. И начинают его просто прибивать, там по голове прыгать и так далее. Ну, прошелся чуть дальше, находит вот такой вот кусок плиты. Один раз кидает на голову, второй, третий, ему говорят, типа, угомонись, ну ты его сейчас грохнешь. Говорит, там мне уже... Нагадаємо, зранку 21 грудня поблизу 131 школи на житломасиві Лівобережний, 3, перехожий знайшов двох мертвих чоловіків. У них були ножові поранення, поламані ребра, розбиті голови. Оперативники затримали вбивців ввечері. Ними виявилися 19 та 27-річні чоловіки та 29-річна жінка. Слідство триває. Злочинцям загрожує від 15 років позбавлення волі до довічного ув'язнення. Затримали просто на місці злочину. У Кривому Розі чоловік вбив коханця дружини, вдаривши його кілька разів ножем у шию. Тіло загорнув у килим і залишив на сходах. У цей час з квартири вийшла сусідка. Ймовірно, вона й повідомила поліції про злочин. Патрульні прибули за адресою і затримали підозрюваного. Він навіть не пручався. Шість регіонів України змінять свій колір. З 23 грудня вийдуть із червоної зони і пожовтіють Київська, Житомирська, Миколаївська, Сумська, Черкаська і Чернігівська області. Таке рішення ухвалила Державна комісія з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Відтак, у зоні червоної піднебезпеки через рівень захворюваності на ковід залишаться лише Волинська та Запорізька області. Дніпропетровщина зараз у жовтій карантинній зоні. Останні два тижні ситуація стабілізувалася, проте рівень захворюваності все ще вдвічі перевищує затверджені показники, говорять в обласному департаменті охорони здоров'я. Щодня в області реєструють від 15 до 50 випадків смертності від коронавірусу через ускладнення. Нині хворіють на корону практично 5 тисяч мешканців. Завантаженість ковідного фонду приблизно 24%. Ліжка з киснем зайняті на 21,5%. Фахівці кажуть, переважно більшість складних та летальних випадків фіксують серед літніх мешканців регіону, які не мають жодного щеплення. У кожної людини є особисті якісь варіанти імунної відповіді. Чому ми наполягаємо на тому, щоб щеплення проходили не тільки люди, які і перехворіли, бо формування імунної відповіді після захворювання – це дуже складний процес і незрозуміло досі, які дні чи місяці будуть пік формування, коли почнуться формувати ті антитіла, як активно вони будуть інактивовані. Тобто треба робити щеплення, навіть якщо ви хворіли і вже через 28 діб після одужання вже можна піти і робити щеплення.
Четверта вакцинація. На тлі зростання захворюваності на омікрон влада Ізраїлю рекомендувала всім громадянам старше 60 років, а також медпрацівникам зробити четверте щеплення від COVID-19. Його можна отримати через 4 місяці після третьої імунізації. Вакцинувати будуть Pfizer-ом. Ізраїль ще в липні цього року першим у світі почав вводити бустерну дозу. Влада країни також прийняла рішення скоротити проміжок між другою та третьою дозами. З 5 до 3 місяців. Четверте щеплення, за думкою прем'єра країни, має стримати поширення штаму омікрон. Скоротили на 3 місяці. З 10 січня Євросоюз планує скоротити термін дії ковід-сертифікатів. Замість року цифровий документ про щеплення діятиме 9 місяців. Таке рішення ухвалила Єврокомісія. Водночас термін дії сертифіката, продовженого після бустерної дози, вирішили залишити без ліміту. Адже відсутні повні дані про тривалість захисту від ковід-19 після третьої дози. Нові правила стануть обов'язковими для країн ЄС вже з 1 лютого. Того 2022 року. Від 2 гривень і вище Кабінет міністрів України встановив мінімальні ціни на великі пластикові пакети. Таке рішення ухвалили на черговому засіданні уряду. Йдеться про досить цупкі пакети товщиною понад 50 мікрометрів, призначених для пакування та транспортування товарів. Уже з 1 лютого коштуватимуть вони від 2 до 3 гривень. У Кабміні пояснюють, це надасть стимул людям користуватись екоторбинками, адже щороку кожен українець використовує приблизно 500 пластикових пакетів. Один розкладається щонайменше 30 років. 50 мільйонів гривень штрафів сплатили дніпровські водії у 2021 році за неправильне паркування. Переважно кермувальники забувають оплатити стоянку або ж зупиняються в заборонених місцях. Штрафи отримувати справа не з приємних, тож водії переходять на лайку та кулачні бої. Чому такі відносини у водіїв та паркувальників, з'ясовував Олександр Тущенко. Робота до паркувальника Володимира йде сама. 30 секунд інтерв'ю, і поруч з нами зупиняється порушник. Змушені запис перервати. Ви, извините, я розумію, що ви за дитином зі школи, але ви непосередньо близько пішохідного переходу стоїте. Скажіть, от вопрос. Там сказали, куди мені стати? Зараз 5 хвилин дитинок вийде. Ну, вже хоча б під'їхати к движению, к воротам школи. От я розумію, що от вас вже опередили. Місяця вистачило Володимиру, аби зрозуміти. Його робота – одна з небезпечніших. Досвід колег невтішний. Їх і б'ють, і зачиняють в автівках, а на свою адресу вже неодноразово чув і прокльони, і матюча. Тому з водіями намагається завжди бути насторожі та поводити себе максимально вічливо. Хоча витримати психологічний тиск складно. Паркувальників і справді недолюблюють. Інтернетом ходять відео, де їх навмисно намагаються вивести на конфлікт. На якому основанні ви фотографуєте і будете виписувати вже штрафи? Це вас не стосується. Стосується? Стосується, це мене стосується. Ви живете на наші налоги. Процвітаєте, не працюєте на заводі десь, а от це ходите, фотографуєтеся. На якому основанні? Час від часу такі перепалки доходять до кулаків. За 2 роки. Скільки десь? Матеріалів зараз знаходиться в правоохоронних органів приблизно 5 матеріалів, саме порушено кримінальні провадження. Вже 2 матеріали знаходяться в суді. Один з нападів на паркувальника в липні 2021-го інспекція отримала рішення суду. Порушника зобов'язали сплатити штраф 850 гривень. Жоден, кого побили при виконанні з роботи, не звільнився. Для працівників проводять антистресові тренінги, на яких вчать, як виходити з гарячих протистоянь, каже начальниця інспекції з паркування та додає, конфліктів з водіями менше. Якщо ви подивитеся просто на наші дороги, хоча б у центральній частині міста, ви вже побачите, що немає такої кількості автівок, які припарковані з порушенням. Їх взагалі значно менше. Тому що люди вже звикають до відповідальності. Олена завжди була відповідальним водієм та від штрафу не вбереглася. Дівчину звинуватили, мовляв, вона припаркувалася менше, ніж за 10 метрів від проїзду між багатоповерхівкою та ліцеєм на вулиці Якова Самельського, 6. Коли отримала стягнення понад 500 гривень, зареєструвалась на сайті «Електронний суд» і самотужки без адвоката справу виграла. Я дуже принципіальний чоловік і для мене це було діло принципу. Олена поділа
поділилася радісною новиною у Фейсбук і отримала сотні коментарів. Люди просили поділитись досвідом або ж проконсультувати. Писало багато людей, просто вот они советовались и спрашивали, они присылали фотографии там своих штрафов, которые они получили, спрашивали мое мнение, там стоит ли их оспаривать или нет. То есть, ну, я им, как правило, всем очень открыто делилась своим мнением, говорю, что, ну, в этом случае я вижу, что да, можно или нет, но, опять же, подчеркивала, что я не, там, не юрист, не адвокат. Наші співрозмовники кажуть, без паркувальників у місті не можна, адже не всі кермувальники відповідальні. Але й самим інспекторам треба виконувати свої обов'язки, керуючись законом. Тоді ситуація з паркуванням у місті буде більш спокійною і нерви у дніпрян здоровішими. Олександр Тушенко, Василь Самовар, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий». На все про все 20 хвилин. Стільки тривала 14-та сесія Дніпровської міськради. Остання у 2021 році. На засіданні депутати ухвалили низку рішень, важливих для життєдіяльності міста. Зокрема, вирішили виставити на ProZorro 20 комунальних будівель загальною площею понад 8,5 тисяч квадратних метрів. Усі вони нежитлові. А ще прийняли в комунальну власність мережі водопостачання та водовідведення. Та передали на баланс профільного підприємства «Зелені зони». Це парк поблизу вулиці Апостолівської, а також сквер поблизу вулиці Північно-Донецької. Крім того, депутати розподілили залишки грошей з бюджету 2021. Швидко, добре попрацювали і фактично завершили цей рік. І фінансовий рік, і бюджетний, і рік роботи наших депутатів. Сьогоднішня сесія належним чином розподіляла залишки коштів, які ще не були витрачені. Відповідно, сьогодні вони знайшли своє призначення. Ці залишки там спрямовуються там в статутні фонди, спрямовуються там на певні виконання певних програм, або ми показуємо, що там якесь певне запозичення, воно не витрачене. Відповідно, ми закриваємо фінансування з цього запозичення. А ще з міського бюджету виділили 625 тисяч гривень тренерці бронзової призерки Олімпійських ігор 2020 Ярослави Магучих. Грошовий сертифікат Тетяні Степановій вручили в сесійній залі. За свою тренерську кар'єру вона підготувала багато призерів та переможців змагань різних рівнів. Проте жінка й досі не має власного житла, тож ці гроші вона може витратити на придбання квартири. Грошові сертифікати на придбання квартир отримали сьогодні і шестеро дніпрян із числа дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування. На це з державного та міського бюджетів виділили понад 4,5 мільйони гривень. Ці люди стояли в черзі на житло. Дехто із щасливчиків чекав на власну оселю майже 30 років. Чесно говоря, я вже не надіявся отримати, коли я услышав, що виділяється жилье, для мене це був, як говориться, сюрприз. Була знайдена сума, і ребята от уже перші в цьому році отримують квартири не тільки від держави, але й від міста Дніпра. Не гірше, ніж в обласному центрі. У Юр'ївці Павлоградського району відкрився сучасний ЦНАП. Тепер місцеві без зайвого клопоту реєструватимуть нерухомість, оформлятимуть субсидію та отримуватимуть допомогу на дитину. Будівлю під центр адмінпослуг звели з нуля в самому центрі селища. Завезли нові меблі та обладнання, провели Wi-Fi, встановили пандус для людей з інвалідністю та облаштували дитячий куточок, аби малеча не нудьгувала, поки батьки вирішують дорослі справи. ЦНАП конче був потрібен, кажуть місцеві, бо донедавна послуги отримували в селищній раді, вистоявши велику чергу в маленькому приміщенні. Нині витрачають декілька хвилин. Крім цього, у ЦНАП запрацював центр підтримки «Дія». Тут на місці всі послуги. Не треба ні в Павлоград, ні в Дніпро їхати звертатися. Я взагалі-то в восторгі, тому що це наскільки що сучасне, що стильне таке здання. І всі робітники, всі такі стильні, заходиш, ну, все світиться, і дівчатка сіяють. Дуже приємно, дуже так зворушливо, знаєте. Тепер не треба бігати по кабінетам, здати в чергах. То є, то немає, то поїхали куди-то оформляти щось, то ждемо, то ще щось.
так прийшли сюди, все на місці. Нам приємно те, що в цій невеличкій громаді, да, по Дніпропетровської області, є окрема будівля, яка збудована за кошти державної субвенції, так званої ЦНАП-субвенції. І ми, мабуть, перший єдиний, хто спромігся за такий короткий час реалізувати в стислі сроки цей проєкт, повністю реалізований, повністю перевезене колишній ЦНАП в нові приміщення. ЦНАП буде надавати більше 200 послуг для населення. Сучасним, безпечним та теплим буде після модернізації Криворізький дитсадок «Дюймовочка». Дошкільний заклад звели понад 30 років тому, тож осучаснення на часі. Двоповерхову будівлю дитсадка повністю термомодернізують, замінять вікна на енергоощадні. Зараз підрядники вже завершують демонтаж і починають роботи на дасі. Покрівлю облаштують за сучасними технологіями. Замість старого рубероїду укладуть мембранне покриття, яке більш довговічне. Всередині осучаснять і розфарбують в різні кольори спальні та ігрові. Садочок розрахований на 200 дітей. Буде проведена повна термомодернізація самої будівлі. Буде виконано утеплення стін. Проєктом запропоновано повна заміна систем водоснабження, каналізації, вентиляції, а також електропостачання. Після завершення капітального ремонту діти будуть у сучасному, затишному та безпечному середовищі. Це і теплі підлоги, яскраві ігрові кімнати, а також затишні спальні. Від математики не відкараскатися. У 2022-му на абітурієнтів, бакалаврів та магістрів чекають новації. Змінився перелік обов'язкових предметів для деяких спеціальностей. Зокрема, математику складатимуть майбутні журналісти, соцпрацівники, фахівці з міжнародних відносин. Математику чи хімію та фізику або біологію на вибір здаватимуть абітурієнти, які вступатимуть на медичні спеціальності. Крім того, вступники на спеціальності в галузі охорони здоров'я замість результатів фахового вступного випробування зможуть використовувати результати інтегрованого іспиту КРОК-М. Реєстрація на ЗНО розпочнеться 1 лютого і триватиме до 1 березня. Основна сесія – з 23 травня до 17 червня. Додаткова для тих, хто хворів чи з іншої поважної причини пропустив тестування – з 23 червня по 15 липня. Більш детально про умови вступу до вишів можна дізнатися на сайті Дніпропетровського центру оцінювання якості освіти «Дніпр.ТЕС.ДІПІЮЕЙ». Майбутнім магістрам треба взагалі уважно віднестися до правил вступу безпосередньо у магістратуру і конкретно у той заклад, у який вони планують вступити. Так, наприклад, на спеціальності галузей знань, соціальні та поведінкові науки, журналістика, управління адміністрування, право, публічне управління та адміністрування, а також міжнародні відносини, крім єдиного іспиту з іноземної мови, який вже кілька років підряд абітурієнти складають, також запроваджується тест загальної навчальної компетенції та предметний тест. Новий рік з Філатовим. Такі листи-запрошення почали отримувати дніпряни на месенджери. У повідомленні зазначалось, ви виграли один з головних призів від міськради у конкурсі «Новий рік» з Борисом Альбертовичем. Для зарахування призу потрібні від вас номер картки, термін її дії та номер відділення, де ви отримали картку. Інформація розсилається начебто від імені заступника міського голови Михайла Лисенка. У мерії офіційно заявляють, це фейк. Ніякого конкурсу і тим паче новорічної зустрічі в ресторані і виплати на картку міськрада не організовує. І наполегливо рекомендує не надавати шахраям жодних фінансових даних. Прийшов на виставу, а потрапив у казку. Вже наступного тижня шанувальники театру, опери та балету зможуть поринути в чарівний передноворічний світ. Тут вперше представлять мюзикл «Красуня і чудовисько». На підготовці до прем'єри побували наші журналісти. Магічне світло, незвичні декорації та костюми. Уже декілька місяців поспіль Дніпропетровський театр опери та балету створює казку. Ще тиждень і на сцені з'являться «Красуня і чудовисько».
А поки що репетиції. Актори відпрацьовують рухи, повторюється текст, аби в одну театральну картину ідеально поєдналися три ключові компоненти – опера, балет та оркестр. Сюди або куди? Ви тут? Сейчас мы просто собираем спектакль, который репетировался в отдельных, как бы говоря, точках. Оркестр репетировал отдельно, балет репетировал отдельно, хор репетировал свою, солисты свое. Сейчас мы все сводимся. Поэтому наша главная задача друг друга видеть, слышать, понимать и как бы собрать все в единое целое. То есть как бы понимать, кто зачем, кто как, где чья функция. Аби глядач повністю поринув у виставу, актори мають перевтілитися у своїх персонажів. Йдеться не про зовнішність. Відчути та закохатися у свою роль – ось першочергова мета. Роль – це, як би, виражає творення добра, міра. Чоловік хоче спасти весь мир, спасти всіх животних і, звісно ж, спасти своєю любов'ю заколдованного принца. Она еще не знает, как это сложно. И во время мюзикла происходит ее как бы перерождение. Когда играешь любую роль, находишь что-то в себе подобное и это выражаешь. А от у Володимира Гудця, який грає чудовиська, роль не така ніжна. Принаймні, на перший погляд. Ну, вначале был злой. Потому что, ну, это природа. Ну, мужчина без женщины, вы же понимаете, да? Вот. А без женщины он был, наверное, лет 300. Поэтому ему скучно было, он, конечно, выл на луну вот такой. А и тут вдруг появилась она. Конечно, в его жизни все изменилось. Вот, он стал добрый. Глядач, який незабаром побачить виставу, навіть не уявляє, яку роль виконали ті, хто завжди за лаштунками. Аби приголомшити відвідувачів, десятки майстринь створили півсотні костюмів за оригінальними ескізами та майже кілометр мальованих декорацій. Создавались они на протяжении почти 3 месяцев, с конца сентября, и вот по сегодняшний день мы еще дошиваем костюмы. Количество костюмов более 50 штук, где-то 55, ну, до 60. Вот. Балет, хор, солисты. Каждый спектакль по-своему сложный. Как бы были более простые здесь костюмы, есть более вот такие сложные, трудоемкие. Неудобно їх під машинку підкладувати. Побачити готовий результат копіткої роботи театральної команди можна вже за тиждень. Прем'єра мюзиклу «Красуня і чудовисько» 30 грудня о 19:00. Не відчуває, чи залишишся разом зі мною ти, я людиною стану, пізнаєш. Дар'я Пшниша, Сергій Макаров, Open News, телеканал «Відкритий». І до спортивних новин. Дніпровські спортсмени виграли молодіжний чемпіонат України з настільного тенісу. Абсолютним переможцем турніру став 16-річний Микита Завада. На змаганнях у Чернігові він завоював повний комплект медалей різного ґатунку. 2 срібні медалі в одиночній та парній категоріях привіз додому й Олексій Горбаненко. Збірну області на змаганнях представляли 8 спортсменів. Із віртуозами пінг-понгу спілкувався наш В'ячеслав Куліш. Дніпровські спортсмени Микита Завада та Олексій Горбаненко вже давно на ти з тенісною ракеткою. Щойно вони стали героями молодіжного чемпіонату України з настільного тенісу. На змаганнях у Чернігові дніпряни зустрілися у фіналі одиночного розряду. Тут спортивна фортуна більше посміхнулася 16-річному Микиті, який здолав свого одноклубника із рахунком 4-1 за партіями. Я добре підготувався, дуже добре грав, все класно. І мой товариш вибив самого сильного ігрока, і це мені облегчило путь у побіді. Ми друг друга дуже добре знаємо, ми ж тренуємося вместе, от, тому гра вийшла зрелищною. Ну, результат є результат, як би ми одноклубники. Ми друг друга підтримуємо, навіть коли ми граємо друг проти друга. До золота в одиночці Микита Завада додав і бронзу у змішаному розряді, а разом з Олексієм Горбаненком піднявся на срібну сходинку п'єдесталу в чоловічій парній категорії. Треба дати должне спортсменам. Вони на своєму рівні, то, що могли, вижили до кінця. І коли в фіналі зустрілися 2 спортсмени з нашого клубу і представляють нашу область на чемпіонаті України, то це здорово. З
Спортсмени щодня годинами відточують свою майстерність, подачі і прийоми, підкрутки й удари. Тенісисти розповідають, у кожного з них свій стиль і свої козирі. Якщо можна заметити, то Нікіта – це більше такий м'яч, який тримається на столі, більш захищений, полузахищений такий стиль. Да? Він атакує і не може підіграти. А я іменно граю мощним ударом, і у мене він завершаючий удар дуже добре поставлений. У Нікіти Завади унікальне чувство м'яча, потрясающее. А Леха – игрок силового плана. Он может так ударить мяч, что соперник способен среагировать. У каждого свои козыри. Наразі Микита Завада і Олексій Горбаненко – кандидати до національної збірної. Квиток до головної команди вони можуть отримати на чемпіонаті України. Він у лютому наступного року. В'ячеслав Куліш, Роман Івашинов, ОБ-Ньюс, телеканал «Відкритий». Зберегли життя. Поки все місто ще спало, патрульні врятували чотирилапого, який дуже змерз. Поліціянти помітили собаку вночі просто на проїжджій частині вулиці Гоголя. Тварина ледве рухалася, бо її лапи покрилися льодом. Патрульні відігріли песика в автомобілі та викликали представників зооконтролю, аби ті подбали про тваринку. Состояние сейчас нормальное у пса, обморожения конечностей нет, то есть просто он замерз. Вот, сейчас отогрелся, в принципе, состояние нормальное. Пес в возрасте, есть у него кожные проблемы, взяли анализы, вот, посмотрим там по воспалительному процессу. Вот, побудет у нас, кастрируем, привьем, вот, и... обратно вернем. Просто, ну, это обычный уличный пес, то есть это не потеряшка домашняя, ничего. Вот. Если за период пребывания у нас, это где-то около 2 недель, понравится кому-то, то, конечно, мы только приветствуем. На цю годину в мене все. Ще більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Сюжети переглядайте на нашому YouTube-каналі. А якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068-123-48-54. Залишайтесь з відкритим, вдягайтесь тепліше та будьте обережними на слизькій дорозі.